Ні се не вірить, що його нема. Можна і не чекати, щоб повернеться. Кожен день я не можу далі. Жінка не може заспокоїтись, коли пригадує злощасне 27 жовтня. Тоді вночі водій на шаленій швидкості біля АЗС на Великоберезнянщині на смерті збив її 55-річного чоловіка, який мав ще багато планів на майбутнє та був єдиним годувальником у родині. Не можу пробачити, якби був тверезий, мав ще пробачено п'яний. Він навіть і не намагався тормозити. Там не було нічого, тото. Все було поламане, все було на тото. Всі органи були ушкоджені. Сім'я каже, водію вже обрали запобіжний захід у вигляді тримання під вартою без застави. Проте захист хоче оскаржувати це рішення. І самі ж засідання переносять. Другий розгляд клопотання в Закарпатському апеляційному суді таки не відбувся. Так чи інакше, ми без захисника не можемо. І руки йому витримати також немає можливості права. Дружина та доньки побоюються, що винуватцю смерті їх чоловіка та батька вина зійде з рук. Засідання вже повинно було бути минулого тижня, але його чомусь перенесли, навіть про яке ми не знали, нас навіть не повідомив ні прокурор, ні адвокат, взагалі ніхто. Нам сказали, що перенесено на сьогодні. Сьогодні ми прийшли, так само знову перенесено. Якщо так іде затягування справи, якщо її так перекладають, особливо вони, напевно, чули і знали, що будуть журналісти, то вони тому подали це клопотання. За словами жінки, водій не вперше втрапляє у ДТП. Зміг уникнути кари, бо тоді наслідки були куди легшими. Сім'я винуватця просила вибачення, розповідає донька покійного. Втім, все одно батька не повернути. Хочуть, щоб винуватець смертельної ДТП відповів за законом. Ми надіємося на справедливий суд, ми надіємося на справедливе слідство.